Скільки тренувальних відео є на YouTube? Та безліч. Але скільки є грамотних і гарних розігрівів, котрі підготують твій організм до навантаження? Буквально декілька. В цьому відео я хочу показати і пояснити, як правильно необхідно розігріватись перед будь-яким фізичним навантаженням. Наступний розігрів ви зможете виконувати неважливо, де ви знаходитесь. Зал, будинок, вулиця. Він універсальний і підійде всім. Він не має обмежень. Ви можете його виконувати навіть при болях в спині, в колінах, в плечах. В мене хворі плечі та поперек, 5 гриш в попереку, я його виконую завжди, він універсальний, тому можете сміливо його робити. Єдине, звичайно, якщо ви відчуваєте дискомфорт при виконанні якоїсь вправи, то краще її пропускати і переходити до наступної. Також я не раджу розігріватись бігом на доріжці. Наприклад, ви прийшли до тренажерної зали, стали на доріжку і побігли. Тому що біг – це цілеспрямоване фізичне навантаження, перед бігом необхідно розігріватись. Тому використовувати біг розігрівом – це так само, як використовувати сальто назад для розігріву перед силовим навантаженням. Логіки в цьому немає. Тому суглобова руханка, потім можна на доріжку або займатися своїми справами і переходити до фізичного навантаження. Сьогодні ми розберемо міфи, котрі є навколо розігріву, та взагалі, як необхідно розігріватись. Вітаю на каналі тренера Стату, мене звати Сергій Андрійович. Я працюю онлайн-тренером по всьому світу. Якщо ти хочеш досягнути своєї мети і шукаєш тренера, пиши мені, з радістю тобі допоможу. А ми переходимо до першого – популярних помилок. Які є помилки при розігріві? Звичайно, це оберти. Мої улюблені оберти шиєю, оберти плечима, оберти хребтом навколо своєї осі. Можливо, логічно спитаєш ти, що в них поганого, нас так навчали зі школи. Ну давайте об'єктивно, якщо вас так навчали, то це не значить, що є це правильним. Загалом, будь-які обертання в хребті, коли ми заламуємо хребет назад, особливо в розігріві, коли ви зовсім не підготовлені, це є травмонебезпечним. І з часом це призведе або до головних болей, або до болю в попереку. Наступне – це обертання плечима. Плечі можуть виконувати коловий рух. Але чи потрібно це нам в розігріві? Однозначно ні, тому що твої м'язи, сухожилля та зв'язки, вони не готові до такого навантаження. І так, дійсно, плечовий суглоб є дуже мобільним. І за це він дуже сильно розплачується болями в плечових суглобах. Їх дуже легко травмувати за рахунок їх супер високої мобільності. Всі рухи, котрі виконуються в розігріві, мають бути фізіологічні і біомеханічні. Навіть обертання коліньми – це нонсенс. Коліно виконує функцію згинання-розгинання. Правда, в неї є декілька градусів невеличка ротація. Але ця ротація нам дана не для того, щоб ми їх розігрівали коловими рухами. Зараз ми швиденько пробіжимось по розігріву, як необхідно розігріватись. Можливо, ви цей розігрів просто будете виконувати завжди. Розігріємось згори донизу. Я покажу альтернативні рухи, котрі ви можете використовувати в розігріві. Почнемо з голови, опустимось до ніг. На рахунок 3 почнемо разом. 1, 2. Але перед початком не забудь підписатись на цей канал, поставити вподобайку, написати коментар і підтримати україномовний контент. Нахил голови ліворуч, праворуч. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Плечі опущені. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Тепер виконуємо поворот голови ліворуч-праворуч. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. А тепер зауваж, ми робимо напів оберт головою через перед, від правого плеча до лівого і навпаки. Починаємо виконувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Супер, на цьому шиї достатньо, більше немає потреби її розігрівати. Цього і так вдосталь. Переходимо до плечових суглобів. Праву руку піднімаємо вгору, ліва внизу. Робимо зміну, рух перед собою. Руки назад не заводимо. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Тепер дві руки над головою. Опускаємо до паралелі з підлогою і повертаємо назад. Долоні в нас дивляться у стелю. Не ось так, а у стелю. Лікті направлені в підлогу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Прекрасно. Тепер руки виводимо так само паралельно, з'єднуємо перед собою долоні догори, лікті направлені в підлогу і повертаємо назад в одну лінію з тулубом. Почали. 1, 2, 3. Руки трохи нижче паралелі з підлогою. 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Прекрасно. Опускаємо. Якщо ви виконуєте все правильно, то ви вже відчуєте навантаження в плечових суглобах, саме в м'язах, як вони напружились. Йдемо далі. Руки дивляться, згинаємо їх в кулачки. Дивляться вони назад, долоні. Робимо підйом, повертаємо, опускання. Підйом, повертання, опускання. Підйом, повертання, опускання. Підйом, поворот, опустили. Підйом, поворот, опустили. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20. Прекрасно. Тепер руки ми згинаємо ось таким чином. Робимо підйом вгору і опускаємо вниз, розтягуючи зап'ястя. Вгору, вниз. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Тепер уявляємо, що в нас в руках гантельки. І робимо жим вгору, лікті перед собою. Виконуємо 10 разів. Лікті опускаємо нижче паралелі з підлогою. Почали. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустили, ручки потрусили. Беремось правою рукою за ліву частину стегна. Опускаємось. Змінюємо. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, опускаємось, наскільки можемо, 9, 10. Прекрасно. Тепер руки утримуємо перед собою, робимо нахил тулубом в правий бік, опускаємось через перед, піднімаємось через лівий бік. Ще раз, опустились. Прокрутились, піднялись. Як я наголосив раніше, ми не робимо завал тулубом назад. Ручки перед собою. Починаємо. Правий бік
опустились, через лівий піднялись. Тепер в лівий опустились, через низ піднялись. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер. Виконуємо нахил тулубом вперед. Ноги ми ставимо так, щоб була ширина однієї вашої стопи поміж ними. Колінки трошечки робимо м'якенькі. Таз відводимо назад. Робимо нахил. Підйом. 10 разів. Почали. Спинку тримаємо рівно. Один. Підборіддя підтискаємо до грудей. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Спинку тримаємо рівно. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Молодці. Прекрасно. Тепер праве стегно робимо оберт назовні 10 разів. А тепер увага! Наша задача – робити оберт в такій амплітуді, щоб ви не відчували дискомфорту та хрускоту в кульшовому суглобі. Якщо при якійсь амплітуді у вас відчувається хрускіт і це супроводжується дискомфортом, то навіть без дискомфорту, ваша задача – зменшити амплітуду руху до максимально комфортної. Добре? 10 разів одна, 10 разів в іншу сторону і інша нога. Почали. Один. Два. Можна рукою за щось триматись. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Взміна. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Інша нога. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім, дев'ять, десять, в іншу, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Тепер переходимо до наступної вправи. Виводимо стегно. Бажано до паралелі з підлогою. Руками можна за щось підтримуватись. Виводимо, розгинаємо в колінному суглобі, повертаємо. Ще раз. Повертаємо. 10 разів. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зміна ніг. Виконуємо те ж саме. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Прекрасно. Ножки ставимо поширше. Виконуємо зараз 10 присідань, які вмієте. Але стопи розвертаємо назовні. Колінки в нас так само йдуть в бік пальців, котрі на ногах у нас знаходяться, а не на руках. Виконуємо 10 разів. Почали. 1, 2, спокійненько. 3, наскільки можете. 4, 5. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стопи з'єднали. Права нога піднята в нас на носок. Потім зміна. Ще раз. Зміна, зміна. 20 разів. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Два, три, чотири, п'ять, шість. Сім, вісім, дев'ять, двадцять. І двома одночасно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
20. На цьому все. Цей розігрів ви можете виконувати хоч перед кожним тренуванням. Головне, запам'ятайте, розігрів є невід'ємною частиною тренувального процесу. Ви не починаєте жодне тренування без цього розігріву. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, підписуйтесь на мій YouTube, підтримуйте вподобайками, коментарями, тому що ваш актив допомагає просувати український контент. І до зустрічі в нових відео.